Всім привіт, друзі! Сьогодні віддихаємо. Свято, віддихаємо. Курочки тут, бачите, є в тіньочки від Марії. Ховаються, вона їх любить спіймати, щоб за хвост. Не знаю, може ще одна туди сидить. Коліжанка. Аня, коліжанка там в стайні стоїть. Коліжанка. Маленька от водичку п'є. Тут під машиною в тіньочку, бо вона дуже гаряча, друзі. Ті дні вже пару днів гаряча. В тіні 30, на сонце, сам Бог хіба знає скільки. Напевно, більше 40. О, як я люблю, як вони так вилягають, о, і загоряють. Пишіть, друзі, чи ви святкуєте? В Польщі взагалі говорять 4 дні. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Свята, магазини закриті, ніхто ніде нічого не працює. Пишіть, чи ви таке знаєте, чи чули. Всім мирного, гарного дня, люблю.